Шановні земляки, хочу звернутися до вас з важливою інформацією. Хоча будь-яка інформація в теперішній час, військовий час, нагадую, хто, можливо, не знає або пропустив події сьогоднішнього дня, є важливою, навіть надважливою, від якої залежить найпершу чергу ваше життя і безпека. Сьогоднішній день підбігає до кінця, наступає темрява. Наступає комендантська година. Нагадую, вона продовжується з 18 до 6.00. Цю годину я наполегливо прошу вас, щоб в нас не було ніяких сутичок, небажаних результатів простих громадян цивільних з поліцією або з тими хлопцями, які служать територіальній охороні. З 18 години знаходьтесь в домівках. Не виїжджайте на автомобілях, не виходьте на вулицю, думайте про свою безпеку. Доведеться застосовувати каральні методи. Цього не хотілося. Наступна важлива інформація – попередження про повітряну небезпеку. Один довгий гудок протягом 10 хвилин. Говорю повільно, щоб ви все це чітко розуміли. Один довгий гудок. Протяжність 10 хвилин. Це сигнал загальної тривоги. Що потрібно робити? Терміново вийти з приміщення і вирушати в найближче укриття. Укриттям може бути підвал домоволодіння або найближчий підвал, де які вказані місця на мапі, яка давалась раніше. Далі, три гудки, 15 секунд кожний. Це відбій тривоги. Небезпека минула, можна виходити з укриттів. Жодних навчальних гудків в теперішній час бути не може, і їх уже не буде. Сьогодні я мав змогу під час повітряної тривоги, я взяв на себе відповідальність, тому що я сам відповідаю за своє життя, коли всі пішли від укриття, бути біля телефона. Я зустрівся з повним непорозумінням наших громадян із тими сигналами і взагалі з непорозумінням теперішньої ситуації. Після того, коли вже закінчилась тривога, 10 хвилин пройшов, перша сьогодні тривога була трішечки коротша. Я перепрошую, тому що є певне неузгодження між тими, хто надає команду вмикати сигнал, і тими, хто виконує її. Тому була трішечки коротка. Але було дуже багато протягом півгодини після закінчення сигналу звернень по телефону. Що це за сигнал ми чули? А що нам робити? Чи це тренувальна? Чи це не тренувальна, чи це справжня? Я не рахував дзвінків, але протягом години щохвилини надходили дзвінки. Не хочеться докоряти, це зрозуміло, люди поки що не повністю усвідомили, але після сьогоднішньої інформації я попрошу своїх відповідальних за інформацію набагато більше подавати цю інформацію в письмовому вигляді з моїх слів. Я прошу, дослухайтесь, думайте про свою безпеку, виконуйте всі вимоги. Це війна. Війна – це лихо, яке не жаліє нікого. Будь ласка, зайві шуми в ваших домівках вимикайте. Чи це телевізор, хай працює тихіше, сідайте ближче до нього. Чи це пилосос, чи це фен, інші побутові пристрої. Прислухайтесь до всіх звуків, які є ззовні. Можливо, трішечки відкривайте вікна, можливо, виходьте на вулицю. Думайте самі, як почути. Так, погоджуюсь, наразі не все місто, не вся територія охоплена чіткими звуками. Наразі в нас є кілька точок. Ми над цим працюємо, досконалюємось. Знайти зараз ще додаткові пристрої для збільшення потужності в теперішній час надзвичайно важко. Ми відшуковуємо, добрі люди надають нам із своїх запасів. Якщо ми віднайдемо, ми ще в мікрорайоні Городище розмістимо, десь там і, можливо, в мікрорайоні Цукровий завод. Але ж, поки їх ми не влаштували, повторюю, будь ласка, прислуховуйтесь до всіх звуків. Поки ще є зв'язок, маємо змогу передавати їх в телефонному режимі. Ще одне оголошення. Завтрашнього дня з 10-ї години на площі біля кінотеатру буде стояти автомобіль-цистерна з молоком. Свіже молоко. Будь ласка, приходьте, забирайте. Молоко відпускається в необмежених кількостях. Прибуває цистерна ємкістю 8 тонн. Зрозуміло, всім з першого разу не вистачить, але як я вже зазначив, що це буде щодня, тому ви можете отримувати щодня.
Будь ласка, користуйтесь, маємо змогу надавати, домовились з підприємцями, можуть надавати це молоко. Ми можемо навіть збільшити кількість, зараз ведемо перемовини. Наших бійців ми забезпечили продуктами, дякуючи також підприємцям, небайдужим громадянам нашого міста. Всі зносять продукти, допомагають коштами. Молоком також забезпечені. Молоко – той продукт, який швидко псується. І як звертаються до нас люди, нам не потрібно молока, деякі відправте їх на Збройні Сили України. Ну, продукт швидко псується, тому відправити, на превеликий жаль, ми не можемо. Воно туди просто не доїде, воно там буде непотрібне. Тому, будь ласка, користуйтесь тут, поки є змога. Ми успішно пережили сьогоднішній день, і я впевнений, що ми успішно переживемо і ніч. Тільки в випадку, якщо ми будемо дотримуватись правил, ті, які ми постійно вам оголошуємо. Тримаємося разом, правда за нами, ми переможемо. Дякую вам.